сходить до самих глибин традицій і фольклору. Ми довго шукали тему для нашої дослідчої праці. І задумалися, а що такого в першій традиції нашої святої Полонщини? Особливо, коли головка йде о піснях, народжених самою землею. Що робить певну традицію виконання купальських пісень і перепльос такі унікальні? Як? Почекай, спочатку треба розтлумачити нашим глядачам, що таке співу перехлёст. Ну это, наверное, коли б я почав співати, а ти мене про слово підхопила. І так весь час, так ведь? Так, спеву перехлёст – это полтора двух-трех парных спевачек одной строки на опошній протягнуту. Старожитна традиція, яка заховалася у вёскі Богатирська Полоцького району. И комплексно заметив эту традицию, мы отправились у экспедицию. Ми зустрілися з носьбитами. Народним фольклорним ансамблем Богатирської Дома культури. Які на протягу шмат годов бережливо заховує обрядові співи у манері у перехлёст. Керівник ансамбля Тетяна Степановна Старанник поведала, що эта традиція співу готова пошли з початку 19 століття. У перехлёст співали тільки особые жнивные и купальские песни. Многие из яких не мають удоров, тому що були записані в старейших розписах їх матуль і бабуль. Перший заховальником спеву перехлёст была перший керівник ансамблю «Голоси Спасі» Вера Владимировна Писякова. Княжна перейняла ту манеру спеву от своей матери, Евгении Егоровны Дроздовой. У сім'ї Вери Володимировни усі співали. І так здалося, що вона посвятила усе своє життя захованню пісень наші спадщини. Може, поэтому назвали коллектив «Голоси спадщини»? Да, дякую спадщини проти, тому що це спів не просто голоси наші спадщини, а жива пам'ять наших кривів. Тетяна Степановна провела майстер-класс и рассказала об особливостях спевов у перехлёст. А ми уважно слухали і повторяли. Спочатку ми розслушували мелодичні фрази і ритмічні малюнки. А потім інтонацію і мелодію. Ми вельми старалися. Девушки, давайте заспеваем песню «Куполитка, ночь маленькая». Я не
на купальню.